Тож ми продовжуємо програму Prime Analytica. Зі мною в студії політичний експерт Олександр Савченко і політичний експерт Валерій Клочок. Вітаю. Доброго вечора і найближчим часом говоримо про таке. Дію закону про особливий статус Донбасу планують продовжити на рік. Уряд планує вдвічі збільшити прожитковий мінімум. У парламенті свободівець побився зі «Слугою народу» через ринок землі. Закон про особливий статус Донбасу можуть продовжити уже завтра. Сьогодні ж відповідний документ розглянув профільний парламентський комітет і продовжити закон планують на один рік. Пропонується єдина правка – цифру 2019 замінять на цифру 2020. Нагадаю, продовжений термін дії закону про особливий статус Донбасу президент України Володимир Зеленський анонсував після зустрічі Нормандської четвірки. Про це йдеться у підсумковому документі Нормандського саміту. Щоправда, в комуніке зазначено, що закон має діяти на постійній основі. Отже, пане Валерій, почнемо з вас. Ваша точка зору. Чому не встигли вчасно прийняти закон, який би, можливо, нам дав більш широкий люфт у нормандському переговорному процесі? А просто зміна дати з тими всіма нюансами, які там залишаються, і про народну міліцію, і тому подібне, виявляється, залишилися, і, напевно, що будуть через них іще й сваритися? Можливо, ще й розколиться Верховна Рада у сесійному залі? У мене до вас зустрічне це питання. Не встигли хто? Тому що, фактично, цей закон був ухвалений ще за часів Порошенка. Правильно? І тоді... Так, але ж Зеленський... Чекайте, чекайте. Ми ж говоримо про те, що не встигли, тому що цей вони закон... Вони теж продовжували, тільки одну цифру змінювали. Звичайно. Бо цей закон, який був ухвалений, це був свого роду компромісним рішенням для того, щоб тоді зняти політичну напругу. Але Зеленський має, монобільшість. І сьогодні... Зеленський... Ну, я зараз до цього жду. І він фактично не вирішував питання Мінських угод, той закон і цей, який пролонгують. І ще за часів Порошенка, саме завдячуючи цьому закону, зняли напругу. Тому що, згадаємо, 31 серпня 2015 року у Верховній Раді, коли загинули нацгвардійці, до чого призвели ініціативи Порошенка про внесення змін до Конституції. Тому що на той момент суспільство не готове було для ухвалення такого закону. І є політичні сили, і донині, які залишаються ярими супротивниками. Ймовірно, таке саме буде і протистояння стосовно земельного законодавства. Да, ну, вже сьогодні ми бачили потім картини. Тому в ситуації, я вважаю, яка склалася за часів президентства Зеленського, для цього питання ще не так багато часу пройшло. Саме для цього питання. Тому що стосовно інших, то там інша парадигма. І його бажання зустрітися в нормандському форматі для того, щоб потім мати точку відліку для ухвалення яких законів, вони і є поясненням того, що він просто його пролонгує. За цей короткий період часу до завершення дії цього закону він, звичайно, що не зможе підготувати новий законопроект, який доволі суперечливо сьогодні ми обговорюємо з огляду на те, хто його має готувати. Чи тристороння контактна група, чи українська сторона, чи разом із Росією, напевно, чи з Нормандією. Бачите, хто має законодавчу ініціативу? Нормандська четвірка не має законодавчої ініціативи. Ви не випадково задали комюніке, правда? Щойно, що там виправляв, то щось. Це таке питання вже вийшло воно в площину за межі України, в міжнародну площину, як на мене. Тому логічно зараз продовжити цей закон. Я навіть про це говорив ще кілька місяців тому, що це буде найкращий варіант поки що для України, поки не відбувалася зустріч в Нормандії. Тому що, знову повертаючись до історії, після поїздки Зеленського до Сполучених Штатів Америки, коли перед цим він говорив, що я буду розширювати цей формат. Він тоді сказав, давайте ми зустрінемося в Нормандії, зрозуміємо позиції, а потім будемо говорити про розширення. Почули. Про розширення мова не йде. Поки що є позиція пролонгувати і вже виходити на якісь перемовини далі. Почули. Які будуть результати, ми почули вас. Пане Олександре, в мене зустрічне таке запитання в розвиток того, що сказав ваш візаві, стосовно того, що виявляється, Петро Порошенко виступав, ну, його прихильники на Майдані, які вони планували, щоб підірвати ситуацію в столиці і доказати європейським стратегічним партнерам, що буцімто Зеленський не те, що владу в Україні не контролює, він навіть не контролює ситуацію в себе під офісом президента і в урядовому кварталі. І так виходить, що Путін і Порошенко хотіли, щоб не змінювався той формат. Тобто ні миру, ні війни, а Зеленський планував нормандським якимось домовленням, які би вилились на якісь комюніке, так, письмово, скріплені підписами, можливо, хотів би вискочити за межі цієї парадигми, власне, яка диктувалася мінськими домовленостями. Ваша точка зору, тому, чому, по суті, ота вся масовка, яка була проплачена і зібрана під офісом президента, підігрувала в цій ситуації Путіну?
Ну, во-первых, я считаю, что Зеленский ничего того, что вы говорите, не планировал. Я имею в виду выпрыгнуть из какой-то парадигмы. Потому что хотел изменить? Да нет, ну смотрите, Зеленский на сегодняшний момент выбрал такую манеру поведения в этих переговорах. Для него это политический пиар. Вот в чем проблема, понимаете? То есть для Зеленского все инициативы с миром по сегодняшний момент, может завтра это будет по-другому. Но на сегодняшний момент это такая так называемая пиар-акция. И я это говорю не с желания там покритиковать президента. Ну вот президент выбрал такую методику. Для многих из нас... А может, боявся, что когда вернется офис президента, оточенный его, скажем так, не симпатиками? Да ну, смотрите, то, что это две разные вещи. С нашим президентом, с Владимиром Александровичем Зеленским, вот когда произошла встреча в нормандском формате, очень много в прессе начало будироваться, а как он выглядел, как он сел, в каком костюме он приехал, как он посмотрел. Это на самом деле не имеет никакого значения. И тех переговорщиков абсолютно это так. И надо отбросить вот эти иллюзии, что те переговорщики, которые сидят за отдельным, ну, за тем же столом сидели с Владимиром Александровичем Зеленским, на них можно произвести какое-то впечатление костюма. Дипломатия имеет роль, навіть, кто первый, кому подав руку. Это по другой причине. Это по значимости вес имеет. Я хочу сказать одну такую мысль, и нужно, чтобы каждый ее для себя понял. С Владимиром Александровичем Зеленским сели за стол Путин, Меркель, Макрон. И могут сесть любые лидеры нашего земного шара только по той причине, что у него есть электоральная поддержка внутри огромной европейской страны. И эта поддержка на момент выборов являлась порядка 70%, а точнее больше. И мы возвращаемся к моменту, как вы сказали, вот эти люди, которые раскачивали ситуацию, которые пытались показать. Они пытались показать не Зеленскому. То, что Зеленский реагирует на эти вещи, он реагирует по другой причине. Они пытались показать для других лидеров, и в том числе для Путина, что на самом деле электоральная поддержка у Зеленского не 70%. И если вы проследите информацию в прессе, в масс-медиа, там резкое падение рейтинга, что Зеленский начинает, что это не его рейтинг, что это рейтинг там его инициатив и так далее, это рейтинг против Порошенко. Для чего все это делается? Это делается, сеется зерно сомнений у других лидеров. А поверьте, Путин это отслеживает. Он живет электоральными интересами своей страны. Только по той причине, что для него это жизненно необходимо. Там 150 миллионов разноплановых людей живут в нищенском положении. В хорошем и в резко нищенском. Там тяжело удержать эту ситуацию. Так вот, еще это важно. Так вот, не нужно смотреть и мерить Зеленского по костюмам. Те люди, которые с ним разговаривают, чихать они хотели на это дело. Для них только интересно одно. Имеет ли он контроль и имеет ли он электоральную поддержку? И говорит ли он от лица народа или не разговаривает? Почему Путин не брал телефон от Петра Алексеевича, Петра Пятого, Петра Алексеевича Порошенко? Не потому, что он плохой. Не потому, что он разговаривал там с Путиным на украинском языке и иногда переходил на суржик. Или крыл его матом. По другой причине. Потому что Путину не было смысла с ним разговаривать, потому что электоральная поддержка была около 8% или 10%. И он об этом знал. И для разговора с Путиным, у которого за 60%, 8% в Украине было недостаточно. Только по этой причине Зеленский или ЗЗЗ Зеленский или Иван Петрович с ним будут разговаривать, пока будет электоральная поддержка. Дякую. Ну, все одно я не можу не погодитися в тій частині, що по суті ця вся масовка під Верховною Радою, яка заблокувала офіс президента, вони по суті, як ми бачимо в сухому наслідку, вони підіграли Зеленському і вони показали, що Зеленський контролює ситуацію, в тому числі має серйозний вплив на Авакова. Б, те, що ті, скажімо, хлопці, які за гроші, ймовірно, за гроші, зібралися під Верховною Радою, вони таким чином випустили собі пар. І тепер той пар ще, можливо, буде рік-два накопичуватися. Чи не так? Не важко заперечувати, тому що достеменно, що ми не знаємо, які чиї прихильники там були насправді, да? Про що ви натякаєте в своєму запитанні. Чи то були прихильники Зеленського, чи прихильники Порошенка під Офісом Президента? Також питання доволі цікаве.
Тобто, ну як, було спільне заяви, меморандум між цими соросівськими... Ви не змішуєте в кучу зараз Гоголя з Гегелем, я дуже... Так вони ж закликали вийти на Майдан. А хто, власне, вийшов на Майдан? Яка варта, що за нова варта була під офісом президента? Я для мене не зрозуміло. Ну, новостворений, хоче соціальним ліфтом скористатися. Ну, так, скористалися. Тому така справа. І заява самих учасників мітингу, якась була доволі така швидка, реакційна, після завершення саміту, вони швиденько розбілися. Так само, як швидко зійшлися, так швидко розбілися. Але менш з тим, залишимо. Якщо спрацювали... Тобто ви припускаєте, що це все було спровоковано самим Зеленським? Якщо спрацювали тут і люди Зеленського, то дуже добре. Молодці, вони навчилися грати за принципами і правилами української політики. Але ж найголовніший мітинг, в моєму розумінні, який відбувся, це був саме 8 числа на Майдані, коли Порошенко збирав. Він був менш численним, ніж попередні. Да, людей туди підвозили. Да, це тут потрібно було фінансове забезпечення. В цьому немає нічого крамольного. Це нормальна історія, тому що будь-яка політична... Та не нормальна. Почекайте, будь-яка політична партія, вона не може існувати просто так за, ну, не знаю, віртуально, за повітря. Бо людей підвести і нагріти потрібно. 2000 людей мають диктувати волю цієї України? Я вам не про волю говорю зараз. Я вам не про волю говорю. Були люди, які туди приходили за ідеологічними вподобаннями. Були атошники, для них взагалі ситуація така, що... Тому ми ж не змішуємо все в кучу. Вибачаюся, у нас є телефонний дзвінок, а потім ми продовжимо. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Добрий вечір. Це я ще з Краснодона. Мені 62 роки, 38 років під землею проработав. Я хочу поблагодарить ваш канал. Это получается, вот сегодня много звонило, и вы принимаете с неподконтрольной территории. Это получился как какой-то телемостик, отдушина какая-то, что нас слышит и Западная Украина. Вот я вспоминаю свою молодость, когда какая-то авария там или какое-то стихийное бедствие на Западной Украине было. Мы по 2-3 дня бесплатно отрабатывали в шахте, и эти деньги, ну я не знаю, как говорили, это на помощь Западной Украине, где наводнение было, все это. Очень большое спасибо, потому что вот даже я звоню на наш канал, там, News One, вот это вроде нормальные каналы, но когда мне услышат, что я звоню с Краснодона, Луганской области, они сразу отключают меня. Ну, ми вважаємо, що... за ваш канал. Дякуємо вам, дякуємо за дозвонювачу. В другий раз за сьогоднішній вечір. Ви знаєте, дійсно, це цікаво, бо тому що там теж Україна і теж люди з українськими паспортами. Навіть не зважаючи на те, що 125 тисяч там в так званих ЛНР, ДНР, вони отримали вже російські паспорти. Але Путін зробив для них виняток, і вони не здали українські. Пане Олександре, зараз я... пане Олександре, ваша точка зору стосовно дозвонювача і того, що ми з вами говорили, то, що ми говорили з паном Валерієм, стосовно нормандського формату. Ну, вначалі по нормандському формату я... Ну, ми ближче, що то, що було, відбувалося в Києві під офісом президента. Я розумію. Я категорично не согласен в вопросах Арсена Борисовича Авакова. Чоловік, який чоловік президента, його з собою не беруть на нормандскую встречу. Для каких целей министр внутренних дел, ну, то есть министр МВД находится в зарубежной командировке? Ну, гаразд, але Путин взял Суркова. Сурков – его советчик. МВД – Министерство внутренних дел. Ми зрозуміли, що він не просто советчик, він контролює, власне, курує питання непідконтрольних територій України. Министр внутренних дел – внутренних дел. Это не касается нормандских. Він зізнався, що він там десь набухався дорогого вина на халяву. Я думаю, що там кожен в команді, якого взяли, кожен має своїх кураторів, як би це прискорбно не звучало, і рішали собственні інтереси. Ну, Аваков – це ж людина Коломойського, тому що Коломойський найбільше фінансував добробати. А Аваков, відповідно, тоді, ну, і Нацкорпус, в тому числі, Азов. Аваков всю життя був чоловіком Авакова. Тому я не можу сказати. Він преследує якісь свої інтереси. Що стосується людей, які знаходились під адміністрацією президента, розумієте, ще раз, треба ісходити із встреч і що це по собі дало. Це встреча – зарубіжна встреча. Там находятся руководители крупнейших стран, для которых это ненормально. Ну, то есть ненормально. Не важно то, что сидит Макрон, и у него там желтые жилеты пляшут уже там почти год. Но эта вся ситуация ненормальна. Для Путина, мы часто разговариваем, он не единственный лидер там и не основной, скорее всего, но тем не менее, мы про него много разговариваем. Для него факт
волнений подбанковой в момент, когда лидер должен принимать какие-то решения, это вообще несоизмеримые вещи. Это вообще полный бред. Тобто ви припускаєте, що волнення спеціально були буцімто спровоковані, а реально Зеленський контролював ситуацію від початку до завершення? Ні. Я вважаю, що вот эти волнения – это выбили многие козыря у президента. Я, ну, честно сказать, я не тобто понимаю... Тобто він забоявся і таким чином нічого не, по суті не домовився? Давайте уже говорить откровенно. Я сейчас говорю про эмоциональную составляющую. Решений никаких быть не могло. Ну, то есть в априори не могло быть. Ну, я он туда ехал... заручниками всех на всех. Ну, а что, этим должна заниматься этот самый Меркель? Или этим должен заниматься Макрон? Для Меркель, для Макрона главный газ. Для них главный... Я в состав. Сидят люди, которые к этому обмену не имеют никакого отношения. Но существует минский формат, то есть Минская переговорная группа, для которых это 100% их функция, они 100% это могли обсуждать, 100% это сделать, но делается почему-то в Париже. При чем здесь Париж? При чем здесь Меркель, Макрон? Это Боже, другие вопросы. Боже, от Петра Порошенко все казали, только нормальская четверка, только встреча, нехай они будут нашим обмен, гарантом. Еще, короче, там Трамп, мабуть, за океану пролетит. Давайте возьмем решения, которые были в нормандской группе. Если убрать у нас решения по обмену военнопленных, все установлены, не всех на всех, а все установлены и на всех установленных, а вы находились в заключении, вы четко понимаете разницу, должны понимать этих слов. Можно не найти вас и еще будете сидеть, знаете, сколько. Ні, так ну вот. Взагалі абсурдність ситуації в тому, коли українських громадян обмінюють на українських громадян і при тому говорять, що буцімто, а з ким воюємо? Ну, це в другое. Убрати це рішення. Та що, це не конституційно. Я вважаю, це глядачі повинні знати, що за законом, за Конституцією України, українська влада жодним чином не має жодного громадянина віддавати. Ну, ви розумієте, це... Вона, якщо навіть щось він зробив, скоїв, він має відповідати в своїй рідній державі. Руслан, ну у нас много, ви розумієте, якщо ми уйдемо в ці дебрі, а це дуже важливо, і ви праві, але в розумінні зараз ахінеї і абсурда, які відбувають, це дебрі тільки по той причині, я хочу спросити, а взагалі воєнні вооружені сили на нашій території, коли починався конфлікт, вони мали право по закону, по Конституції України? Мирне використання проти мирного населення. Вони могли виходити? Тільки спецура могла тільки, так. От іменно. Але це теж важливо. Ми об цьому не вспоминаємо. У нас же ж це в состоянии, по документам, в состоянии війни не переросло. Хто за це буде відповідати? У нас є телефонний дзвіночок, потім продовжимо далі. Будь ласка, доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Хочу задати вам такі запитання. Ви говорите, що постійно, що Зеленського такі великі, ті 83%, ну 70% то від тих, що прийшли на вибори. А майже половину не прийшли. От таких, як я, не прийшов, тому що не було за кого голосувати. Я не голосував ні за Зеленського, ні Порошенка. Бо вважаю, що Зеленський і Порошенко це то саме є. Ви подивіться зараз, у уряді хто зараз у уряді? Не від Порошенка всі майже люди. А у «Слуги народу» скільки там від Порошенка всього? Так що ви тут не піднімаєте поняття. Це по-перше. А по-друге, гарант Конституції нарушає Конституцію. То що таке? Порошенко нарушав і зараз то саме нарушає Зеленський. Дякую. Яка надра належить кому? Народу чи кому належить? Дякую. Так, згідно з статті 5 України, влада належить народу України. Але, пан Валерій, реально, піднялась дуже така непроста проблема. Частина людей не хотіли знову вибирати, так як їх стали передору, меншого зла. І потім ті люди стають пасіонаріями в інших критичних ситуаціях, бо тому що вони морально не зобов'язані, бо вони ні за тих не голосували. Добре, вони морально не зобов'язані, але у них була можливість скористатися правом повпливати на владу. І соціологи говорять, що якщо навіть тих, що не голосували, розділити порівну, воно десь так виходить. Я точно не маніпулював би тим, бо незалежно від того, скільки прийшло, є закон, проголосували і обрали. І влада є легітимна. Треба цю сторінку перегорнути і розуміти, що ми сьогодні маємо справу з президентом Зеленським. Все. В цій частині треба поставити крапку. Ну, а далі вже дійсно оцінювати, наскільки він там діє в межах Конституції чи не Конституції. Тому що, ну, запитань сьогодні, ну, давайте зважимо все-таки, що він як президент діє дуже обережно.
Тому що, от якщо повертаючись до нормандського формату, про що, власне, ми говоримо, то він дійсно не розумів, з чим він їде до нормандської, на нормандську зустріч. В питанні того, який план конкретно він може після цього винести. У нього не було чіткого розуміння. І про це було сказано абсолютно артикульовано зрозуміло, коли Данілов озвучував очільник РНБО, що є якісь 5 планів, але ми про них вам не скажемо. Чому не скажемо? Тому що фактично планів немає. Якби вони були, можна було б окреслити хоча б якісь стратегічні напрямки, в яких може рухатися Україна. А окремі заяви, які прозвучали виключно в розрізі політичних, як то Крим, обговорення питання, про що відразу отримали відповідь, як то інші стосовно неперетину так званих червоних ліній і відповідь Лаврова, що основним завданням зустрічі в Нормандії буде перемовини із так званими представниками так званих республік ЛНР, ДНР, вказують на те, що дійсно Зеленський в цій частині, я погоджуся із дозвонювачем, він продовжує політику Порошенка в частині реалізації Мінських угод. Тому що альтернативи іншої сьогодні для України немає. Вона упущена давно і про це ніхто не говорить. Як не виглядає політичним негідником той самий п'ятий президент України Порошенко, коли він казав в 16-му році альтернативи Мінську немає, потім 17-й рік альтернативи Мінську немає, 18-й альтернативи Мінської домовленості немає. Хоча вона була. І а тепер він говорить, Зеленський, який, тож його там підпис не Зеленського був, а Порошенка, а Зеленський тепер зрадник. Бо підпис під Мінськом 2 був представника України Кучми, так. Тому в цій частині підпису жодного з президентів, які збираються сьогодні на зустрічі в нормандському форматі. А це єдиний юридичний документ, на який можна посилатися? 100%, який підприймала Організація Об'єднаних Націй. І в цій частині на рахунок альтернативних варіантів, які можна було б розвивати, але, звичайно, світ уже перейшов цю межу, я маю на увазі світові лідери, і вони не готові до спілкування. Те, про що ви задали дуже правильно Порошенка. Чому тоді це питання так і похоронили в ООН? Ну, пане Олександре, пане Валерію, а ми зараз переходимо до наступної, надзвичайно цікавої актуальної теми. Четвер під куполом може бути достатньо напруженим днем. Парламентарі планують, крім особливого статусу Донбасу, розглянути ще низку законопроєктів, зокрема, продовжити відкриття ринку землі в Україні. Сьогодні ж під куполом чубилися депутати, чинні з колишніми. Бійка сталася в Переві на засіданні Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики, де мали розглянути 4 тисячі поправок до закону про ринок землі. Активіст «Свободи» Едуард Леонов побився зі «Слугою народу» Андрієм Богданцем. Ну, а відео стосунини опублікував на своїй сторінці оператор Андрій Якобчук. Таким чином, гурт активістів «Свободи», вочевидь, намагався переконати членів аграрного комітету зняти з розгляду закон про ринок землі. Парламентська фракція «Слуга народу» назвала бійку провокацією для зриву законодавчого процесу і закликала правоохоронців розібрати та відреагувати на інцидент. Поліція вже відкрила кримінальне провадження. Побитий депутат Андрій Богданець звернувся до лікарні з підозрою на струс мозку. Засідання профільного комітету з міркувань безпеки перенесли на 8 годину ранку четверга. Завтра Верховна Рада збереться на засідання. І наступний тиждень буде останнім, нагадую, буде останнім пленарним тиждень у цьому році. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Пане Олександре, взагалі, як от, ми так назвали, колишні з чинними депутатами б'ються. А взагалі, коли семеро чоловік нападають на одного, чисто по-чоловічому, як це звучить? Ви це спрашуєте по той причині, що нападіння подобні були і на вас, і на мене? Ну, власне, тому що я знаю, що так само неонацисти з С-14 на вас накинулися, коли ви в офісі, і ви, я пам'ятаю, що купа крові і тому подібне, бо тому що вони, знаєте, як ті шакали. А шакали, коли гуртом, ви знаєте, можуть і лева розірвати. Ну, діло, якщо по факту смотреть, ну, смотрите, ну, ничего там сверхъестественного, чисто физически, если у вас и у меня были физические потери, то в этом случае чисто физических никаких потерь не было. Я это не оправдываю, это недопустимо. И я надеюсь, что, а в этом случае, скорее всего, все-таки правовую оценку данные действия получат.
Там ты больше все трое под подпиской. Вопрос в другом. Окажет ли это какое-то воздействие на том, что рынок земли не будет открыт, либо все-таки они 10 раз подумают о том, что при подобном открытии рынка земли они в конечном итоге будут в воду вариться в котле? Я не знаю. Нет. Считаю, что нет. Это не возымеет никакого действия. Понимали ли представители свободы о том, что никакого действия это не возымеет? Думаю, понимали. Это пиар-акция. Ну, хіба не зрозуміли, що якщо є 4, а то вже не 4 тисячі, 4,5 тисячі поправок, ми ж розуміємо, що закон не буде прийнятий. В смислі закон не буде. Ну, а як? Перед тим треба поправки розглянути? Дело в том, что это такая методика. Ну, то есть вот слуга народа, нет. Я думаю, что это будет проголосовано. Считаю, дякую, що проголосовано. Пане Валерію, ваша точка зору. Спочатку про аспект бійки, як моменту політичної боротьби, так, використання бійки, такої мордобою, ну і далі, чи проголосують. Форми різні, ну, практично, мабуть, і однакові. Методологія однакова. І форми приблизно однакові, як і з тим, що збирають... Ви ж говорили про ту ситуацію з гранатою. Четверо нацгвардійців загинуло. 62 було поранених. Як і збиралися ось 8 числа. Політичні сили будуть використовувати будь-який привід для того, щоб піднімати свої рейтинги і нагадати про себе. Ви думаєте, свободівці бійка... підняли собі рейтинг? Ну, вони так вважають. Це їхнє переконання. Та за них і тоді 1,5% чи скільки, 1,5% проголосували? З усією повагою, що ми нині з вами тут сидимо в студії, ну, це ваша особиста думка, що вони не підняли себе. Я вас запитався, чи ви дійсно думаєте, що цивілізована людина може підтримати такі дії? Ну, в кожного свої критерії цивілізованості. Коли семеро на одного накидається? Кожного свої критерії цивілізованості. Ви ж досвідчений і журналіст, ну, і розумієте, про що я говорю. Але я не хотів би тут, знаєте, ну, скучуватися до суб'єктивізму. Чесно, не хотів би. Та чому? Максимально... Вас запросили, власне, що вашу особисту точку зору. Руслан, я хочу вмішатися. У них, ви розумієте, у свободи свій определенний електорат. Абсолютно. І електоральні ожидання такі. Так, і для них це нормально. Вони вважають, що вони цим виграють. Так само, як вважає Порошенко, що він зібрав Майдан. Так вони неадекватними виглядали на Майдані. Це інша справа, що ми зараз сидимо і говоримо про те, що неадекватні. А ви запитуєте, для чого це було зроблено? Я вам відповідаю, для чого. А те, що там ми з вами... Може, вони агенти Путіна, і Путін хоче висміяти ультранаціоналістичний фланг? А те, що ми з вами не сприймаємо цю ситуацію, їм абсолютно байдуже. Тут ці частини, вони шукають свого ж потенційного. Я вам зараз скажу, з усіма трьома, там, які є, я ще, ну, якби, мав дискусії, такі досить гарячі. Перший це був Едуард Леонов, так? Він такий оселецем, такий цікавий чоловік. На мою думку, він інтелектуально стерильний, але він досить високий. І коли я йому сказав, ти ще на мене крок підеш, я тебе звалю з ніг. І він поступився. З Ігорем Мірошниченком теж в студії, одне діло, коли ми були як візаві, тобто я йому, у нас були гарячі дискусії, але при тому всьому потім в гримерці, коли ми... Друге діло, коли тут він на вашому місці сидів, Ігор Мірошниченко, я був телеведучий. Я просто вам даю, дивлюся, щоб хронометраж був, і щоб не вискакували за межі теми розмови, вашу комфортну якусь тему, де ви краще орієнтуєтеся. З цим чоловіком Кайдою, слухайте, Кайда, він, кілька тижнів тому я був у Львові, мене запросили на програму «Говорить Великий Львів», щось таке, ток-шоу, ніби найбільше ток-шоу Західної Галичини. І він там казав, так, причому так волав, так як, знаєте, некастрований бик. То я не хочу миру, я хочу перемоги. Знаєте, в м'якому кріслі такому для гостя, за 1000 кілометрів від тих людей, які вже 6-й рік в підвалах сидять, від бомбардувань, в тому числі української армії, так? І він миру він хоче, він хоче воювати. Чоловік, знаєте, це такий синдром диванної сотні. Це дуже, дуже та диванна сотня, дуже така, як буває, переконлива. Якщо за ними до цих пір хоче голосувати 2%, 2,2% населення вони зібрали виборців. Це нормально? Я хотів, якщо можна. Будь ласка, давайте ви між собою теж дискутуйте напряму. Ні, я просто хотів сказати, от зараз для вас, ви розумієте, ви задали вопрос, які преслідували дії свободи. Ну так, по-русски говорить. Так. Свобода все-таки имеет признаки определенной идеологии, в отличие от остальных партий. Ой, давайте не будем. То, что они выступают против рынка земли, а в всем мире националисты, они, власне, за недоторканность с приватной властью, за то, что треба минимально, ну, вы понимаете, какая ситуация. А тут, получается, у нас такая свобода, что они... так как социалисты. Это выборочно, но тем не менее они системно все время придерживались позиции против рынка земли. Так у них просто кассовый идеологический в голове. Но
Они же бывшие депутаты. И этот закон из года в год продлевается. Ну, то есть, никто же не мешал, да, никто им не мешал, находясь в Верховной Раде, если они настолько идеологичные, и если они настолько понимали проблематику, окей, они могли его не пересматривать, потому что это сложный процесс договорной, но сделать его на 10 лет, на 5 лет, ну, то есть сделать более большой период, ведь они все понимали, что недоцільність данного закона. Так вони прекрасно знали, що вся земля сільськогосподарського призначення, вона є в вітчизняних латифундистів. І в мене є підозра, я не знаю, як ваша точка зору, що саме вітчизняні латифундисти, яким не вигідно викуповувати землю, а вигідно тримати, знаєте, за ті фіктивні договори оренди на 49 років і, грубо кажучи, за пай віддавати людині два мішка дерті, їм вигідно було б, от, щоб зараз їх не заставили виплачувати за землю, як за товар. Руслан, это все определенная махинация, что касается рынка земли, что касается аренды на землю. Если бы Верховная Рада хотела бы, имела такую цель, защитить граждан, у которых есть паи, и которые сдают, как им кажется, за очень дешево это в аренду, она бы вмешалась, и это значительно проще, в существующие договора аренды. Мы же каким-то образом, ну, представители бизнеса, каким образом назначается минимальная пане заработная Олександр, там плата? Такий бардак з договорами оренди, що там рейдер на рейдеру і рейдером поганяє. Пане Валерій, ваша точка зору. І так в продовження. Значить, справа в тому, ще раз наполягаю, що свобода дійсно діяла виключно в межах політичної доцільності. А що стосується саме запровадження ринку землі, то тут дійсно дуже багато спекуляцій. І саме в цій частині я з вами погоджуся, що дуже багато є спекуляцій. 25 років ми говорили людям, що земля не може бути товаром. Є на тлі того, що дійсно наші латифундисти, вони не зацікавлені в тому, що сьогодні був закінчений облік землі, і щоб ця земля продавалася. Звісно, в мене є серйозні зауваження до самого законопроекту в частині кількості землі, яка може бути приватизована, термінів її приватизації, ким вона може бути приватизована, кому продана, і хто, власне, має право на це. Тому що тут треба закон переглядати. Світова практика говорить про те, що в передових країнах світу, от я не знаю, хто де бере ту статистику, я дуже різноманітно чую сьогодні, більшість землі перебуває в приватній власності, а не в державній. В приватній. Натомість у нас ситуація яка? Та державна земля, яка сьогодні є сільськогосподарського призначення, вона ж перебуває в оренді, як ви говорите, невідомо у кого, часто густо, невідомо по яким договорам, з ким, як з державою не заключається, і невідомо, як з неї сплачуються податки. Тому для чого зараз займатися ревізією землі, як все дуже добре у нас? От для чого? Для латифундистів. Але ж, пане Олександре, вони ж були при владі свободівці. Ну, правильно, тому вони не продовжували. Тому вони не продовжували ринок. Тому вони не дозволяли запроваджувати повноцінний ринок землі. Це є відповідь очевидна. І в цій частині, от я дійсно, от слухаючи Юлію Тимошенко, інших супротивників ведення ринку землі, в мене єдине запитання. Шановні народні депутати, прем'єр-міністр двічі і все решта, у вас було більш ніж дофіга, вибачте за цей вираз, часу для того, щоб навести лад. Я з усією повагою відношуся до того, що ви зробили доволі кропітку роботу, розпочавши наповнювати земельні геокадастри. Він наповнений відсотків на 80-90, ну, залежно від того, як там оцінювати. Ну, і земельний банк обов'язково треба, має земельний банк працювати. Скасований, його немає. Він був створений при Азарову, ліквідований Яценюком. Це також правда, так? Дійсно, я вважаю, що в державі недостатньо буде коштів, щоб викупити землю, її назад у державну власність. Ця позиція абсолютно неправильна. Але чому ви не довели до кінця лад? Я маю великий сумнів, що цей лад буде доведений дуже грамотно і нині за уряду Гончарука. Тому що те, що вони звітують про інвентаризацію землі, ну, в мене є великий сумнів в цьому. Бо сам Гончарук говорив, що статистика у нас не доволі добра. Дякую вам за ваш оптимізм, бо, власне, ну, це не оптимізм. Мене є застереження до того, що... До теми Гончарука у нас буде... Одна фраза. Мене є застереження до того, що закон навряд чи буде змінений, і це буде дуже небезпечно. Хоча питання більш ніж призріло. Про Гончарука за мить. Уряд схвалив законопроект, який дозволить підвищити прожитковий мінімум вдвічі. Про це повідомив прем'єр-міністр України Олександр Гончарук. Документ, який пропонують Кабміні, дозволить скасувати прив'язку показника прожиткового мінімуму до зарплат, штрафів та інших платежів, соціальних також. Зараз би уряд взяв і сказав, так, от прожитковий мінімум ми підвищуємо там на 200 гривень.
Це означало би одночасно, наприклад, що там зарплата судді Верховного суду автоматом зросла би нам на 5,5 тисяч. Ну, тобто така кількість показників, така кількість різних сум прив'язана до цього, якби до цього інституту, що нормально оперувати ним держава не може. Ну, тобто, коли ми хочемо фактично захистити сильніше малозабезпечених, ми мали би там підняти прожитковий мінімум, але для держави це зараз коштує абсолютно неадекватні, непідйомні гроші, тому що ти одночасно піднімаєш там величезну кількість інших виплат, таких, наприклад, як там зарплата судді Верховного суду. І це, якби, неправильно. Отже, обговорення. Стосовно наших стандартів, які ми знаємо, це ж не випадково йде, як вони кажуть, лібертаріанці, чи тепер вони дехто каже, що вони соціалісти стали? Ну, я очень плохо отношусь к искусственным методам повышения минимальной заработной платы, минимальной и прожиточного минимума соответственно. Я понимаю, зачем это делается, или думаю, что я понимаю. У нас все-таки есть железная привязка в Конституции Украины прожиточного минимума к коммунальной оплате. Ну, есть это упоминание. Пане Олександре, справа в том, что в бюджете закладено трошки больше, как 2000 зараз, а вони кажуть 4200. Звідки гроші взяти? Зачем? Це ж абсурд. Руслан, ну зачем ви питаєтесь задатися этим вопросом, вот если мы говорим про Гончарука и про вот этот кабинет Немає министров? Немає самокат. Ну, та самокат пусть ради бога, если бы он выполнял свои функции, если бы он понимал... Ну, знаете, как почтарі на печке на велосипеда не было, тому ему злый. А він чоловік має самокат, він такі дурниці мели. Вы понимаете, как... Он это делает для того, чтобы мы с вами это обговорили. Премьер-министр, это очень большой хозяйственник, должен быть в нашей стране. Это, я все понимаю, там политическая фигура и все такое, но у нас есть еще остатки производства, недопиленные. Вот если они их допродают, то на сегодняшний момент основная претензия, ну лично у меня, к Гончаруку, это то, что не определены векторы развития. Ну вот векторы развития вообще страны, это одно дело. Вот мы сейчас говорили про рынок земли, я не стал поднимать этот вопрос, но могу поднять. У нас нет стратегии развития государства. Вот вообще в принципе. Я хочу спросить, мы не выработали ни одного документа, где бы описывалось, что мы и куда мы движемся как страна. Ну, к примеру, самый простой пример. Вот мы определили, что мы транзитная страна. Мы начинаем распродавать земли сплошь и рядом. Извините, пожалуйста, а может быть где-то магистрали нужно нарезать? Может быть у нас там шелковый путь где-то будет? Если мы распродадим это, или хотя бы даже попытаемся дальше, что мы будем с этим делать? Закроем на Украине. Ну, сказал, что мы аграрная супердержава. Не, ну это отдельная тема. Вот это первый момент. То, что нет стратегии развития государства вообще в принципе из фокуса соседних стран. То есть что мы из себя представляем, куда мы себя представляем и куда мы движемся. Но мы пытаемся продать территорию. Я бросаю. Для государства, для стратегии развития государства все равно, это сельскохозяйственная земля или нет. Нужно прорезать железную дорогу. Если бы это было, то прорезать можно было. А если ты это распродашь, то все, пожалуйста, будь добр, там выписывай где-то. И коммунисты, извините, что я вспоминаю, глупые люди, конечно, они об этом споткнулись. Они-то тоже землю раздали, а потом, когда начали пропахивать это все дело, да невозможно трактором это сделать, потому что у одного кусок тут, у другого тут, третьих тут, и начали это все объединять, вышло в огромную другую проблему. То есть в истории это уже все было. Что касается Гончарука, ну как можно, находясь на позиции премьер-министра, ну ни одного профильного собрания не сделано было. Ну извини, пожалуйста, у тебя там есть обломки авиапромышленности, у тебя есть там завод по производству двигателей, у тебя есть и так далее, и так далее. Ну мы называем державу в смартфоне. Что-то они бавляться в телефонах, может, таким чином. Вы понимаете, вот это все люди, которые это видят, которые выходцы из производства, слава богу, я выходец из производства. Я точно помню, что такое в 7 часов вставать в цех. Так вот, когда понятно, что человек, придя на такую позицию, занимается фигней полнейшей, просто полнейшей фигней, а люди работают на авиапроизводственном предприятии 2 дня в неделю, причем просто поддерживают то, что есть. Я не понимаю, зачем они это нужно, для чего это нужно. Простой пример. Там на производстве есть до сих пор секретные материалы. Человек давно ушел на пенсию по годам, не может уйти из этой комнаты, потому что передать некому. Работает 2 дня в неделю.
Меня хочется спросить, премьер-министр вообще хотя бы понимает, что там есть? Он хотя бы задается вопросом, что сподеваемся, там есть. А вы спрашиваете, почему он называет и вообще есть ли эти деньги? Откуда он знает? Ему нафиг это все не надо. Он красиво выступил, мы сейчас поднимем. Разноплановые заявления делаются сугубо специально. Для того, чтобы мы не понимали и мы это обсуждали. То, что это крайние формы пройдоха, которого назначили, я не знаю, каким образом. Он, по-моему, рядом просто проходил. Его посадили за стол. Он и выполняет эти функции. Он раньше катался на велосипеде или на самокате. Он и сейчас продолжает кататься. Только проблема в другом. У нас остальные стагнация, полностью стагнация происходит реального сектора производства. Ничего лучшего не нашли, как поставили их в продажу. А я с вами тут не погоджуюся, пан Валерій. А якщо припустити, що це все розрахунок того, що спеціально соціальні виплати відв'язали про такого мінімуму, щоб їх уникнути. І таким чином населення ще більше збідніє, а дехто говорить, що це геноцид. Дехто говорить. Ну, певний мірі так. І, ймовірно, для того, щоб потім людям сказати, так що ви хочете, у вас же ж не прив'язано. Ви знаєте, я ще до, раніше там сподівався, коли були представлені, взагалі програма уряду була, вона мені сподобалася в тій частині, що це були пріоритети і цілі, які вимальовуються, до чого ми повинні дійти. За нею мав би йти детальний політичний курс, стратегія, про яку, власне, говорить пан Олександр, детально розписаний план виконання, як здійснюватися моніторинг результатів, і потім як будуть вноситися корективи до плану цього дій. Ну, це нормальна практика будь-якого державного управління. Але впродовж останніх місяців подібного нічого я не чув. Але і чую лише виключно якісь фрагментальні речі, які, на думку прем'єр-міністра, можуть поліпшити ситуацію для його іміджу. От стосовно прожиткового мінімуму. Я просто не знаю, хто порадив йому таку ідею, тому що, якщо ви встановите зараз прожитковий мінімум на 4200, попри те, що ви відв'язуєте це від зобов'язання підвищити відповідні соціальні стандарти, бо на це у вас нема коштів, так згадайте ще одну таку цікаву історію – пенсії. Як, скажіть, будь ласка, людина, яка буде отримувати пенсію менше 2000 гривень, вона буде проживати місяць, якщо у нас прожитковий мінімум 4200. Це що за анекдоти? Уже буквально дві ці цифри. А тепер відв'язується таким чином? Ні, ну так чекайте, ми ж говоримо зараз навіть не про соціальні стандарти, я вам говорю. Не соціальні гарантії, не субсидії, не перерахунок пенсії, не перерахунок зарплат, а перерахунок пенсії, де пенсіонер має прожити на суму меншу, ніж прожитковий мінімум. Ну, де логіка? У мене к вам вопрос. Ви самі затронули цю тему пенсій. От з точки зрення, от є вселенная Катрук, це Гончарук, где-то він знаходиться, живе. От у нас зараз, перед цим було багато дзвінків у вас з Луганська, правильно? Ну, там і у нас в студії. Теперь представьте, вот вы говорите, а где деньги брать, он там в бюджет. У нас есть бюджет, который непонятно, где деньги брать из-за вот этого повышения. У нас есть непонятная ситуация с пенсиями. А если, о боже, не дай бог, для Гончарука вернутся пенсионеры, которые находятся на Донбассе? Вот вернутся, там начнется им платить. 70 миллиардов. Сколько им надо платить? Откуда? Как? Зачем? И почему? Эти вопросы вы им лучше вообще... А люди заробили принципе... честно на пенсии? Да. Их политические игрища олигархи не цікавили? Я просто вклинился. Ну да. Но это существенная часть бюджета. Вы что, считаете, что вот оно может на это ответить? Я имею в виду оно, это кабинет министров. Или они задаются этим вопросом? Если бы они за это переживали, если бы им дозванивались, не вам в студию звонили, а им бы дозванивались с Луганска и говорить, мы рады вернуться, у нас украинские паспорта, вот они, мы приедем и пенсию будем получать, и социальные, мы хотим, мы в Украине. Они что, будут отбиваться или говорить, извините, вы не туда попали? Вот что происходит, вот проблема. Они хотя бы одно собрание сделали в кабинете министров, отбросили Верховную Раду. Это законодательный орган. А из реального, тех, кто управляет финансами нашей страны. Одна нарада была, пане Олександре, у президента, коли говорили. Давай, пан Валерій, ви гарно зачепили тему, коли ви розложили оці якраз прив'язку до пенсійного. А я собі подумав, а може це оці прожитковий мінімум, це для того, щоб збільшити розмір штрафів, які розраховуються в кількості мінімальних прожиткових мінімумів, і таким чином... Якщо вони намагаються ухваленням цього закону, а вони, я бачу, намагаються порушити взагалі логіку утворення різних тарифів, цін на будь-що, відв'язуючи від прожиткового мінімуму, ну, вибачте, це коментувати не те, що складно, це нереально коментувати, це, м'яко кажучи, дурість. Не хочу відв'язати таким чином. Це нелогічно. Є закони економіки, які працюють. Вони працюють незалежно від того... А коли економіки немає? Вони все рівно працюють.
Вони закони економіки все рівно працюють. Ринок себе регулює, економіка, вона не може існувати... Все ж на металом порізли. Ви звідки родом, якщо не сказати? З Черкащини. Чи вас на Черкащині збереглися підприємства? Які конкретно? Та будь-які. Ну, я вам хочу сказати, що є підприємства, які збереглися, але їх потужності доволі слабкі, і вони впали. Їх банкрутують. Тому що держава не регулює їхню роботу. А, як правило, більше списує туди коштів на утримання працівників, про що, власне, тут згадувалося, щоб вони ніколи не закривалися. І в частині дійсно проведення приватизації є позитивні моменти, є багато негативних, але держава, як повинна була б піклуватися про розвиток власного сектору, вона цим не займається. Дякую, що ви знаходите позитивні моменти в державній політиці. Зараз на свій телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір вам. Будь ласка, ви в ефірі. Це Василь Іванович, Хмельниччина. Я вас слухаю і хотів би задати питання. Скажіть, будь ласка, чи довго ми ще так протягнемо всею владою? Чи вам не кажеться, що наша держава доїжджає кінця? Кінця! І не буде такої, як Україна. От я би хотів від вас почути думку вашу, відповідь. Будь ласка, спасибо. Я б тут прокоментую лише єдиним чином. Задаємо інтерв'ю, яке давав Зеленський Теслі. Він, власне, там розповідав про депутатів і про Кабмін. Про депутатів він сказав, є такі, що швидко міркують, а є такі, що дуже довго думають. Ну, є гальмо. Ну, не без того ж. І стосовно уряду Гончарука, який, власне, він так підтримує дуже постійно і довго. Він виказав позицію, що я даю їм терміну до Нового року. Я ще тоді, 2 місяці назад, хотів йому сказати, аби він почув. І я кажу неодноразово в ефірах, немає 2 місяці. Їх треба негайно звільняти. Просто негайно усіх пакетом. Тому що той уряд, який був призначений, попри те, що попередній дозвонювач також говорив, що там фактично люди всі Порошенка, і це дійсно це так правда. І є. Це дійсно так і є. Як вони можуть мислити по-іншому? Як? Вони не можуть за визначенням. А для того, щоб уряд працював ефективно, йому треба напрацьовувати, навіть коли він працює, хоч ну, будь-які, нові звички до нової роботи, щоб прогрес був. Але вони цим не займаються. Вони натомість ухвалюють якісь, вибачте, дебільні рішення про 4200 прожиткового мінімум. Для мене це взагалі якась дивна новина, яка ну, не вкладається в мізки. Ну, коли Мілованов сказав, що так, я дебіл, я, наприклад, йому повірив. Ну, можливо. Да, я, тоді, мабуть, я не говорюсь. Я хочу сказати, що ну, до телефонного дзвінка відповідати на вопрос определенний. Ви правильно абсолютно сказали, що це розрушує всю определенну логіку. Я хочу вот разрушение этой логики сказать самый яркий пример, который произойдет ровно там, через несколько дней после этого дела. У нас есть тарифы. Ну, у нас больше ничего не осталось, давайте начнем с этого. Производство отбросили, все. У нас есть коммунальные тарифы, которые неподъемные для там, 90% граждан Украины. В прошлой жизни Украины все-таки законы прописывались для какой-то цели, и вот эта логика была построена. Ну, то есть цепочка, взаимосвязь так называемая. То есть у вас коммунальные тарифы вы не могли повышать до бесконечности, потому что ну, у вас как бы минималки не хватало. То есть это у нас все-таки государство социальное. Ну, то есть никто это не отбрасывал. Конституция подтверждает. Да, это именно так. Теперь смотрите ситуацию. У нас повышаются, то есть как, с точки зрения нашего премьер-министра, повысили вот, минимальный уровень, минимальный прожиточный уровень, соответственно, он высвободил руки для того, чтобы повышать коммуналку до бесконечности. Чем оно высвободил? Теперь, получив коммунальные платежи, вы не можете прийти в суд и сказать, что я не могу, хотя в Конституции закреплено, я не могу, у меня нет этих денег и быть не может, потому что социальная защита меня не выполняется. Так вот, разрушение вот этой цепочки даст возможность в суде всегда проиграть. Всегда будет проигрыш. Но этот проигрыш будет гражданин Украины. Но это моя мысль. Что касается к звонку. Вы опять же абсолютно правы в том, что их надо было гнать мокрыми тряпками, есть такое выражение народное, еще даже не назначать. Ну, то есть в принципе не назначать. К большому сожалению, Владимир Александрович Зеленский воспринял свою ну, инаугурацию свою и вот эти действия, которые сложные в государстве, он не разбирается в этих процессах, как политический процесс. И кабинет министров выполняет сейчас роль такого дебильчика, болванчика, который затормозит рейтинг падения президента. Ну то есть в какой-то момент... Негативно себя, ты бы мог, да? Абсолютно точно. То есть есть таких две подушечки... Таких два болванчика. Потім звільнити. В виді Верховної Ради. Я з вами не погоджуся, друзі. Тому що, зверніть увагу, повна відповідальність за всі органи влади в Україні лежить на одній людині.
на Зеленському. І невдача уряду буде і його невдачею. Повірте мені, давайте це питання часу. Ми можемо тут багато, так само, як і невдача парламенту. Є, народ в цьому не розбирається. Ну, така справа. Подивимося, поміряємо соціологію. Але в мене відчуття, якщо ви говорите про особисте відчуття, то саме тут. Бо я завжди говорю і говоритиму, що це його персональна відповідальність. І парламент, і уряд Зеленського. Правильно, но... Граждане України це до кінця не поймуть, тому що їх об'єгорять в кінечному ітогі. Ну, для того ми з вами тут і сидимо, що треба говорити, називати речі. Будемо говорити, але за коротку мить, бо у нас наступна тема. Кабмін оголосив про запуск першого етапу в проєкт, називається «Держава смартфонів». Слава Богу. Віднині протягом 5 днів тестуватимуть мобільний додаток «Дія». Які документи українці першими зможуть побачити онлайн, тестувала Діна Барнацька. Держава в смартфоні втілюється в реальність. Віднині протягом 5 днів 20 тисяч українців зможуть реалізувати своє право та спробувати мобільний додаток «Дія». Аби зареєструватися на пробу, слід зайти на ось цей сайт – sim.dia.gov.ua. Заповнити поля – це прізвище, ім'я, номер телефону, вашу операційну систему смартфону, вказати ваш емейл, потім основний банк, яким ви користуєтеся, і наявність документів, тобто права або техпаспорт, і відправити. Це перший крок. Ми працюємо над паралельно наступними вже послугами, електронними документами. І ми вважаємо, що саме ця перша послуга, така використання таких документів, дозволить нам отримати мільйони користувачів серед українців. І українці вже, знаєте, так відчують масштабно перші етапи трансформації. Цей додаток розробила українська компанія всього лише за декілька місяців, чого не змогли реалізувати протягом останніх десятиліть. Ми витратили 0 державного бюджету і скоро отримуємо на баланс за 1 гривню цей додаток. За 5 днів урядовці обіцяють запустити «Дію в Дію». Наразі ми вже бачимо, що 6752 людини вже зареєструвалися та хочуть спробувати «Державу в смартфоні». Діна Бернацька, Артур Захарченко, телеканал КРТ. Ну, мене теж насторожило те, що за 1 гривню. Ми знаємо досвід приватизації ще тої такої промислової. В нас буквально вас по 1,5-2 хвилинки. Це піар, це недолугість, чи це просто бажання відволікти? Ні, я думаю, це просто один із сегментів роботи, який вдається і попередній владі, і нинішній. Тому що давайте задаємо попередню. Я ставлю все-таки в заслугу створення центрів адміністративних послуг. Це хороші добре. Речі, правда. Це ще від Ющенка йшло. А Ющенко це ж не зробив нормально, правда? А вже от правду сказати за попередні влади, це зроблено і воно працює. Тому і ці речі дуже добрі. Але в мене запитання, а де тут гроші для нас? Ви мені скажете, та ти будеш менше корупційних там вчиняти вчинків, там комусь давати на лапу. Так, я розумію, але від цього в мене кишені не додасться. Тому в першу чергу я хотів би бачити, як пов'язані ці речі з економікою, тому що економіки тут немає. Дякую. Ну от в мене моїй мамі, я тільки півроку тому її. Мені вдалося її перевести з кнопочку на цього бабушкофона на смартфон. От точки зору бабусі просто, як вона буде користуватися цими державою смартфонів? От ви з язика зняли, я хотів сказати, що ви своїх родственників привели в примір, я привожу своїх. Так от, це в деревні, деревня в Київській області. Це не где-то дуже далеко, це деревня в Київській області. Там проживають пенсіонери, які для того, щоб визвати скору, вони піднімаються на кришу, ну, на кришу дому, по лестнице. Ні, у нас гуцули підкидали, ні, на смиряку вилізали, щоб смс-ку переслати. От я відносився завжди до цього як шутки, але я хочу сказати, що держава в смартфоні, так, це проєкт, якого результат одразу буде виден в містах, але у нас живуть ще люди, які знаходяться в деревнях. Їх одурачили і зробили невозможне їх виживання тим, що медицина їм недоступна. На самом деле там нет не то, що інтернету, мобільної зв'язки практично нет. Они живут в ужасающих условиях с отсутствием воды, потому что насосы горят и так далее, и это никто не ремонтирует. Держава в смартфоне, это, конечно, очень нужно с точки зрения киевлянина, как меня. Вот. Но у нас большинство, 80%, они живут там. Вот для них бы чего-то они придумали. Но это точно не держава в смартфоне. Это точно не вот эти вот IT-проекты. Хотя, с другой стороны, я понимаю мысль и логику нашей власти. Это для этого ничего не нужно. Создавать в виде заводов, там, больниц.
Это делается быстро и можно записать себе в определенные заслуги. Типу, комусь, будем то, хтось за одну гривню зробить це, там, мені здається, ще й корупційна може бути. Це найстрашніша річ в цьому плані. Власне, тому, це, гривня, не випадково. Це не дуже нормально. Конечно, не нормально. І з цим столкнулись уже демонстрації були по поводу частних предпринимателей, которых пытались касові апарати. Ви ж вспомните. Один із мотивів, чому вони говорять, що це невозможно. Потому что ПО, которое там установлено в кассовом аппарате, будет обходиться им в обслуживании 50-60 тысяч. Понимаете? Соответственно, там есть монополист. Вот монополист будет и в этом случае. Так, блин, прощение. Гаразд, я бачу, що ми дуже так продуктивно поспілкувалися. Я вам дякую. Навзаєм. Нагадую, це була програма Prime Аналітика. Усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас Facebook, Instagram, Twitter та на YouTube. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого.